Да, зараз просто, щоб машина була відчинена і все. Я зараз пройдуся по лакофарбовому ззовні, потім всередині, потім підкапотне. Комп'ютерна діагностика 104, 106, 112, 113, 98, 117, 117. Це 121, 122. Капот 104, 130, 163, 152. Я дороги не бачу. 150. Так, 390. Так, починається тут. 222. Майже 400, 400, майже 500, 700, 600. Так. І тут 200. Ось і локалізували тут чуть-чуть. 150. 145, 141, 158. Ні, тут як воно? Алмаз? Кристал, алмаз, якийсь там кончик 109. Так, ну на фото я окремо відзняв ще такі мелочі, царапульки. 160 двірка. Стоєчка 214. Так, давайте стоєчку. Лобове Toyota Original. Стойка 200, так розумію, лак вирівнювання 141, 143, 134, 176, 170, 200, 200, ця сторона 224, 213. Так, 700, 300, 500, 400, 400, 300. Тут трошки робили, відновлювали. 122, 141. Дверцята 150. Так, от вікна оригінал. Так, що у нас тут кришка? 106. Це кришка 105. 104, окей. Стоєчка тут просто малювання. Пластик так. Лядка 100. Все окей. Сто 17. 108. 121. 105. Все. Чого такого страшного немає. У кузовщині.
183, 112. Тут такие у нас сколы. Скрыты? Зараз подивимось, що у нас всередині. Дякую. Ага. Так. Взагалі постана непогана. 122 дверка всередині, 117, 240, 212, 210, 116. 403. Так, 94. Ага. Добрий день. Добрий день. Хопа. Стоечка 182. 196. 206. 203. 117. Ліхтарик. Видно сліди демонтажу. Там усе на місці. Сто сім, 137, 148, 129. Сто 151, 162, 132, 224, 227, 192, 200, 300. 48. А тут має бути 50. Двісті 32, 253, 217, 281. Віднімаємо наклейку. 282, 253, 44, 219, 55. Одна наклейка – це 100 мікрон. Так, стоечка тут 200. Це ще дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже цікаво. 150. 170. 710. Ось, знайшов. 500. Починається тут. У нас ремонт. 600. 700. 800, 1000, 700. Тисячу 800, майже 2000. Так, тут 140, 119. Тридцять два, 105, 76. Так видно, що воно не оригінал. Може, ремонтована уся ця сторона. Зараз підемо на ту сторону. Поки тут диски відмінно, колодки поки що не скажу. Гума Мішлен 225-65-17, 16 тиждень 21-го року. Протектор на декілька сезонів. Тут так само. Мішлен 225-65-17, 35 тиждень 36-й 19-го року.
Все зачинено. О! Так, тут у нас 122. Підтікає. Лядка 38 всередині. 57-58. 67-64. 65-63. 62. Видно наслідки ремонту, не на місці. Так, потрібен ліхтарик. Так, видно сліди демонтажу. Так, є сліди демонтажу ляди. О, тихо. Так, далі. Тут є сліди демонтажу. Продовжуємо. 68, 67, 38, 39. Ось яка норма. 48, 49, 36, 52. Так, тут слідів демонтажу немає. 55. Або тут все рідне. Так. Стіючка 88, 70, 55, 63, 56, 47, 56, 63. Все, тут все живеньке. Позаду. Все окей. Так, знов знайшов гроші, підкуповують експерта. Що за вісюльки? Так. Ось так, поки за руль знімаємо інтер'єр.
Ні, ну сам, звісно, пушка. Питань нема. Дуже гарно, приємно. Цікавий салон 2000-х років. Телепортуємось під капотне. Так, потрібен ліхтарик. Так. Легка іржа, сліди демонтажу. Скільки це ще часу займає? А ви спішите? Ну, якщо чесно, я би не погоджувався на такі. Це плідняк, якийсь так не продавав би, щоб чесно. Ага, ясно. То я вже завершу, що підключусь без ліка комп'ютером, так? Я зрозумів. Чувак, це десь гейм, блядь, день приїхати, якийсь. Я з Америки замовляв, не боявся, блядь. Угу. А задній, ти дивився в задній багажник? Багажник вже дивився, так? Тут лишається, що під капотом? Тут, да, і комп'ютерна діагностика. Масло на всі бабки. Опа. Опа. Так, так як ми спішимо, завершуємо.